Мене звуть Олександр Лозовський, мені 28 років і я з міста Чернівці. Я працюю молодшим архітектором в маленькому архітектурному бюро. Я там малюю різні предмети, кімнати, ми проектуємо меблі. Головне, що в нас можна спізнюватися. Саме тому я там працюю. Мені завжди хотілося зайнятися музикою. Якийсь день в клубі. Я почув гурт, і я зрозумів, вау, я теж так хочу. На голос, мені здається, всі приходять, ну, щоб показати себе. Просто це є такий майданчик, з якого можна, ну, так стартанути. Хто ви, звідки, як вас звати? Мене звуть Олександр Лозовський, я з міста Чернівців. Мені 28 років. А скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь? Я молодший архітектор. Ух ти, співочий архітектор! Паралельно трішки граю. Ну, вигляд ви маєте прикольний дуже. Дякую. Продовжуйте в тому дусі. Саша, а чому ви вибрали саме цю пісню? Ну, чому Rolling Stones? Мені дуже подобається ця група. Я вважаю, це одна з найтаких сильніших груп. Я дуже радий, що така західна світова класика рок-музики звучить в нашій програмі. І це приємний фактор, але мені було цього мало. У вас є щось таке приємне чоловіче в тембрі, але мені здається, що ви не до кінця ще не володієте. Я би просто вам порадив більше займатися. Приходьте на голос ще. Займайтеся. Дякую. Дякуємо вам. Дякую. Щиро вам дякую, дуже приємно. Дякую музикантам. Дякую. Дякую вам, що стоїть. Дякую вам. Дякую вам, удачі. Вітаємо! Саня! Саня! Саня!
такий спортивний хлопчик. Цікавий типаж. Знаєте, яку пісню мені напомнив? Позабиті хлопоти, остановлен бег. Вкалывают роботы. А ничего, не, электроника не напомнил вам из приключений электроника? Электроника, парня, да, нет? Ну, прическа такая. Вообще, да. Очень похож. Прикольно. Типаж гарный.